Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Вітаю усіх, це спеціальний ефір на Радіо НВ. Моє ім'я Ілля Кабачинський. Зовсім близько у нас вже вибори у США. Дуже важлива подія, про неї багато говорять. І на неї багато акцентують уваги, прогнозуючи майбутнє України. Тому, власне, яка там зараз ситуація, будемо говорити. Зі мною на зв'язку Володимир Дубовик, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимиру, добрий день. Добрий день, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, була раніше інформація, що Камала Харріс, начебто, добре так лідирує, а от буквально тиждень-два, і все це лідерство десь загубилося. Навіть американська преса писала, що такий собі медовий місяць, коли Камала стала заміною для Джо Байдена, закінчився, і знову реальна гонка. Розкажіть, будь ласка, чим от спровокована зміна настроїв? Настільки добре себе показує Трамп, настільки погано Камала? В чому справа? Ну, ви знаєте, тут кілька моментів. Перший – це те, що не можна говорити, що якісь великі зміни відбулися. Бо, в принципі, якщо навіть якісь опитування раніше показували перевагу Гарріс, то ця перевага була мінімальна. Тому, в принципі, всі ці процент, відсотки, що вона мала переваги, вони були в межах помилки соціологічної. Тому не можна говорити про якусь суттєву перевагу. Тому зараз, якщо Трамп трохи наздоганяє і вирівнює ситуацію, це теж не можна говорити, що він зараз має велику перевагу. В принципі, це є повна така рівність, абсолютний паритет, як ми бачимо за останніми опитуваннями 49-49. Ну і, в принципі, всі основні соціологічні опитування останніх днів показують такий приблизний паритет, тобто рівність позицій, рейтингів. Що тут могло статися? По-перше, дійсно закінчився той медовий місяць, на це Трамп і його компанія розраховували у Гарріс, бо спочатку було таке підживлення, ентузіазм певний, навіть ейфорія, коли Гарріс поставила як кандидатка замість Байдена, і вона добре збирала гроші і таке інше. Вона і зараз добре, краще збирає гроші на кампанію, набагато краще, ніж Трамп. Але проблема в тому, що їх треба витрачати креативно, і поки що ми не бачимо великої переваги. Так, в принципі, демократи і їхня кампанія думають, що все одне є в них ініціатива, в тому сенсі, що ці гроші зіграють велику роль в останні два тижні з точки зору персональних, особистих контактів представників компанії на місцях з потенційними виборцями, які просто ходять по сторінці, як то кажуть, так, мабуть, трохи архаїчно, але стукають в двері, от, розмовляють з людьми і таке інше. У Трампа не така розгалужена мережа виборча, тому, в принципі, він тут поступається. Демократи вважають, що вони зможуть тут набрати якісь бали в останні два тижні буквально. Ну і що тут ще можна сказати? Гарріс трохи втомилося, мабуть, з такого шаленого темпу кампанії. Трамп, до речі, теж. Це теж помітно. І, в принципі, він вже цілком ймовірно, що в останні там 10 днів, ще 2 тижні, можливо, не буде в нього такого шаленого графіку, як раніше. Гарріс, ну, молодше, звісно, за Трампа, але це все одно втомилося за те, що від того графіку, що вона мала. Трохи є проблем з комунікацією з точки зору Гарріс, бо все ж таки несподівано вона вийшла на такий рівень, коли потрібно комунікувати кожен день. Відмічають деякі навіть такі люди, які симпатизують Гарріс і демократам, лібералам, що вона часто не чітко відповідає на запитання, чи навіть ухиляється іноді від чіткого такого, знаєте, відповіді на якісь запитання, щоб прояснити свою позицію, бо вона знає, ну, вона так робить, тому що вона знає, що є люди, які проголосують, якщо вона відповість «да», не так на це запитання, або «ні». Інші люди проголосують, якщо вона скаже «ні». Тому вона не хоче говорити ані так, ані ні. Тому, в принципі, так воно стається. Ну і питання такі, знаєте, ключові в цих виборах, зокрема, стан економіки, вони виходять на передній план. Це все ж таки головне для американців, хоча питання зовнішньої політики грають певну роль в виборах цього року, як ми знаємо, і це, скоріше, виняток. Але все одне, навіть цього року, американці переважно голосують через призму таких питань, як податки, ціни, стан економіки. І в них є такий усталений стереотип, що економіка була кращою за часів, коли Трамп був президентом, бо ціни були нижче на все. От, а зараз за ці останні 4 роки майже повністю президентства Байдена інфляція відбувалася, спостерігалася, були проблеми в цьому сенсі, кредити, що в банках люди беруть, відсотки там змінилися негативно для людей.
Ціни на пальне зросли, що для американців принципово важливо, бо абсолютно більшість американців дуже багато користуються автівками там в своєму такому повсякденному житті. Тому такий стереотип. Хоча з іншого боку, всі фіксують економісти, що в принципі, то насправді американська економіка в гарному стані. Найнижчий рівень, рекордно низький безробіття, і люди створюються багато нових робочих місць. Інфляція, до речі, приборкана. Стабілізована зараз. Ну, не кажучи про те, що інфляція всюди відбувається в світі через COVID. Пандемія так вплинула. Інфляцію ми спостерігаємо по всьому світу, в принципі, теж саме в європейських великих країнах. Тому це не є проблемою лише Америки. Але люди сприймають це, знаєте, через призму свого гаманця, що зараз я витрачаю набагато більше і жити важче. Я маю заробляти ще більше, щоб утримувати свою родину. А от там, скажімо, коли президентом був Трамп, то було трохи простіше і було трохи краще. І оце відіграє велику роль зараз на останньому цьому відрізку, на цій фінішній прямій цих виборчих перегонів. Це грає роль. Ну і питання імміграції, для кого воно дуже важливо, то тут теж має перевагу Трамп, бо він виступає жорсткою позицією, а Гаррі звинувачують в тому, що вона, власне, посприяла, чи принаймні навіть не зробила нічого для того, щоб зупинити цей потік нелегальних іммігрантів на територію Сполучених Штатів Америки. Ці питання теж, от вони два, економіка і міграція, працюють на Трампа. Але серед тих, що працюють на Гарріс, дуже активно вона продовжує використовувати питання абортів, заборони на аборти, який Верховний суд прийняв таке рішення, що він передав це на розгляд, на розсуд штатів. І це, в принципі, вона атакує, скажімо, республіканців через призму цього і вважає, що в принципі вона зможе тут використати для себе позитивно цю тематику. Тобто, в принципі, оця остання фінішня пряма, якщо не буде якихось великих потрясінь, катаклізмів, якихось, знаєте, таких великих сюрпризів, то я думаю, так вони і будуть продовжувати йти один до одного дуже щільно, і тому можна заздалегідь, я думаю, прогнозувати, що буде дуже довгий підрахунок голосів, і дуже багато оскаржень, і дуже багато перерахунків. Тому треба нам також налаштуватися на те, що напевно швидко після 5 листопада, дня виборів, ми і не дізнаємося, напевно, на 100% хто буде новим президентом. Скажіть, будь ласка, ви сказали, якщо не буде великих потрясінь, днями Wall Street Journal випустили матеріал про те, що Ілон Маск з Путіним там зідзвонюються багато разів, говорять невідомо про що. І тут же, ну якби не секрет, що Ілон Маск 110 мільйонів дав республіканській партії, власне, Трампу на вибори і вже агітував разом з ним. А я десь читав, що в США ну досить таки негативно ставляться до Путіна. Немає там в нього якогось зайвого ореолу потужного лідера, і вся ця історія навколо танців з Путіним вона негативно мала би впливати на Трампа. В реальності немає такого негативу, да? І історія з Маском і з Трампом вона також не спрацювала. Ви знаєте, це залежить від того, кого ви питаєте. Серед тих людей, що є стійкими прихильниками Трампа, це не є негативом. Да, це не є якось фактором, який спонукає їх до того, щоб не голосувати і не підтримувати його. По-перше, вони вважають, що ну, мабуть, Путін правий, навіть його війна проти України захищає свої інтереси. А винний в війні скоріше, от Байден та Зеленський. Навіть президент Трамп нещодавно сказав просто, що Зеленський винний в тому, що війна почалася. Так, бачите, то в принципі вони пристають на таку точку зору. Інший момент, що навіть ідеологічно Путін та Трамп трохи близькі між собою. Це авторитарні два лідери, такі, знаєте, ідеологія трохи подібна. І через це навіть є така ще вакцина часів, коли він був президент, вакцина в лапках, в тому сенсі, що було розслідування зв'язків кампанії Трампа з Росією. І знайшли багато прикладів таких стосунків, але все ж таки така точка зору була, як ну, знаєте, в результаті цього розслідування, що начебто нічого не довели і не було стосунків, і це все було таке, знаєте, фейк від демократів. Тому багато хто просто зараз відкидає, Трамп нам підходить все одне, а все інше для нас не так же важливо. Ну і навіть от я читав останні дні багато таких статей в американській пресі, де журналісти спілкуються з його електоратом потенційним, і деякі з них кажуть, що особисто він їм не подобається. Але от через призму того,
того, що от вважають, що економіка, мабуть, буде в кращому стані, якщо він прийде до влади, то вони на все інше можуть просто зачиняти так очі, скажімо, да, не звертати уваги. Так і тут, ну, частково республіканці так дійсно не хочуть за нього голосувати. Є старі республіканці, традиційні, знаєте, багато таких в Конгресі, до речі, в палаті представників, що підтримують Україну, до речі. А по внутрішньополітичних питаннях різних, економічних, ідеологічних, вони з Трампом, а по зовнішній політиці вони з ним розходяться. Так і серед електорату є люди, які не хочуть його підтримувати. Багато з них пішло з партії республіканської. Трамп переробив партію, знаєте, під себе, коли він став лідером за останні там приблизно 8 років. От, і вони будуть якось інакше голосувати. Але що достатньо їхнє розчарування з Трампом глибоке для того, щоб вони пішли проголосували за його опонентку, це відкрите питання. Знаєте, бо хтось з них скаже: окей, я колись там голосував за республіканців, зараз це мені не підходить, але я просто не піду, не проголосую. Я думаю, що зараз на даному останньому проміжку часу кампанії виборчої, оце головне питання: хто як відмобілізує свій електорат? Бо люди, які налаштовані голосувати за Трампа. Вони активні, вони пійдуть, скоріше за все, і проголосують, великий відсоток від них. А ті, хто, скажімо, проти Трампа, отут же починається питання. Я проти Трампа, чи підходить мені Гарріс, а чи, можливо, хтось третій кандидат? Ви знаєте, роль третіх кандидатів і третіх партій в окремих штатах може зіграти велику роль. Бо, в принципі, скажімо, якщо згадати вибори 2016 року, то Хіларі Клінтон в деяких штатах програла Трампу лише через те, що там були треті кандидати, які зібрали багато голосів, забрали в неї, скоріше за все, і тому вона не перемогла тоді. Зараз теж відмічається той момент. Тому отакі прогнози соціологічні, які робляться, якщо вони включають кандидатів від третіх партій, хоча вони не зберуть багато голосів, але достатньо навіть там кілька тисяч голосів чи пару десятків тисяч голосів в великих штатах для того, щоб хтось з них від третіх партій зібрав, і все. І це може бути проблемою для Гарріса. І Гарріс трохи не добирає таких класичних куточках, які зазвичай голосують за демократів, це латінос, тобто представники населення з походженням з Центральної Америки. Це і молодь, вона все ж таки не в захваті, не ентузіазмом небагато має щодо Гарріс. Хоча Це і Гарріс, мені здається, залучила всіх, кого можна. І Емінем, і так. Бійонсі, і Тейлор Свіфт, всіх, хто хочеш, вже за неї агітують. Так, всі виступають, і ну, Свіфт, до речі, так, дійсно, ну, зробила заяву на підтримку Гарріса, але зараз все так очікують, чи вона буде з'являтися десь на сцені з Гарріс, чи представниками кампанії, чи вона буде робити якісь концерти, щось таке. Бо, скажімо, в останні дні Бійонсі виходила, і Брюс Спрінгстін та інші, знаєте, великі такі виходили зірки саме на сцену з Гарріс і представниками її кампанії. Тому побачимо щодо Свіфт. Так, ну, знаєте, частково американці дивляться на позицію якихось поп-зірок, чи музикальних, чи то кіношних, чи якихось. Але частково ні. Навіть молоді люди, вони також вони читають різні ресурси, той TikTok грає великий король. А на Тіктоку різне можна знайти. Дуже багато підтримує там його, великий сегмент Тіктоку підтримує Трампа. Тому зараз от він, скажімо, був на днях, буквально вчора, здається, на подкасті Рогана, який саме зорієнтований на молоду аудиторію, молодіжну аудиторію, і провів там 3 години. То вважається, що Трамп бачить, що він може добрати від цього сегменту виборців молоді, а Гарріс може тут втратити. Тому, в принципі, зараз тут все важливо. Коли така дуже щільна гонка, знаєте, то тоді трохи тут добрав, трохи тут втратив, і це може бути вирішальна. Обидві кампанії це розуміють. Зараз трохи демократи хвилюються, бо такої ейфорії вже немає, як вона була там в липні чи в серпні. Але все одне, в принципі, шанси є і в обох кандидатів, звісно. Скажіть, будь ласка, наскільки трампівська позиція по Україні дійсно є такою радикальною, чи це просто робота з електоратом? І тут же цікаво, багато говорять, що ось ці останні 2 місяці Байдена на посаді, ну він зробить все, і Україну в НАТО покличе, і далекобійні ракети дасть по ударам по Росії. Ось ці думки, тези, наскільки вони реальні? Ну, перше, щодо Трампа, то в нього є така притаманна йому антиукраїнська позиція, яка спостерігається, в принципі, протягом всієї його політичної діяльності від того моменту, як він почав висуватися на президента ще в 2015 році. Неодноразово ми бачили такі висловлювання і певні такі дії, знаєте, що вони були не на користь Україні.
Останнім часом, останні пару років, от ви кажете, що він орієнтується на настрої певної частини виборців, і тому він таке каже. Але ці настрої цієї частини виборців сформував саме він. Тому Трамп сформував цю антиукраїнську позицію серед частини електорату республіканської партії і ніхто інший. І тому, коли він каже те, що він каже в останні дні, там про те, що Зеленський винний в тому, що війна почалася, таке інше. Він просто каже від себе. Він не маневрує, він висловлює свою позицію. І тому, як на мене, я думаю, що нема великих підстав вважати, що якщо він стане президентом, знову повернеться в Білий Дім, що якихось зміни радикальні на 180 градусів відбудуться. В його позиції він скаже: ну так, дійсно, треба підтримувати Україну надалі, таке інше. Я думаю, що скоріше він буде рухатися в бік того, як ми чули від його партнера на посаду віцепрезидента сенатора Джеді Венса про той мирний план, який, в принципі, є російським мирним планом, тобто просто Україна поступається територіями та і все, і навіть додається ще й нейтралітет, і все таке інше. Це щодо Трампа. А друге запитання було, яке Щодо ще Байдена, наскільки він буде так. активним в допомозі Україні? Так, я тут доволі обережний, скоріше, ну, навіть песимістичний, бо я не вважаю, що Байден буде ініціювати якісь такі речі в останні місяці свого президентства. Ну, по-перше, це залежить від того, хто виграє вибори. Як швидко ми дізнаємося, хто саме виграв вибори. Якщо виграє Гарріс, то теоретично можливо, що він може підняти питання про запрошення, політичне запрошення України до НАТО. Да, оскільки він буде розуміти, що буде президентка нова, яка також може підтримати таку політику. Якщо Трамп перемагає, то Байден не буде, мабуть, цього робити, навіть з практичних міркувань, бо нащо піднімати питання про запрошення України, якщо ми знаємо, що наступний президент Трамп заблокує це, загальмує, і воно не буде просуватися вперед. То, в принципі, і так можливо, але я, знаєте, сподівання, які в нас, то часто можна чути, що от це про спадок Байдена, що він має щось зробити, бо він відчуває, що не доробив, щось не додав до України. Я такого не чую. Я таких сигналів в адміністрації в Білому домі зовсім не чую. Є критика всередині Америки, дійсно, від частини експертів, політичних сил, журналістів, громадськості навіть, що дійсно треба більше робити. Але є й такі, які кажуть, що достатньо зроблено. То я скоріше, якщо говорити про тих, хто є електоратом Демократичної партії, то більше з них вважає, що Байден дуже багато зробив для підтримки України, і тому вони навіть не дуже розуміють часто, коли вони чують вперше критику, якісь розмови про те, що міг зробити більше. Окей? Тому, в принципі, отут для Байдена я не думаю, що він відчуває, що є якийсь обов'язок в нього, да, знаєте, щось таке зробити ще для України в цьому сенсі. Щодо дозволу на використання ракет різних там подальшої такої дії західних, то тут можливі якісь суви, я думаю, позитивного характеру. А може і ні, бо в принципі до останнього дня президентства Байден буде зважати на ці острахи ескалації, можливо, з боку Росії, які дуже реальні. Це не, знаєте, не виправдання, не просто якесь таке щось надумане. Ця адміністрація дійсно каже, що ми відповідальні за інтереси своєї країни. Інтереси нашої країни в тому, щоб не було прямого зіткнення, прямої війни між Росією та Сполученими Штатами. Тому ми маємо зробити все можливе від нас для того, щоб, ну, значить, не зробити чогось такого, щоб воно спровокувало б Росію на якісь такі дії, знаєте, ще більш ескалаційні щодо України, і, можливо, антиамериканські, і, можливо, якісь удари по позиціях, скажімо, інших країн НАТО чи щось таке. Тому по обох цих позиціях моє очікування таке, що серйозних стувів, серйозних таких зрушень не буде. Але теоретично вони можливі. Теоретично вони можливі. Якщо буде політичне запрошення до НАТО, це важливо до якоїсь міри. Хоча це не означає, що процес наш становиться таким експрес, ми там отримаємо якийсь фаст-трек, швидкий шлях до членства. Це не так. Це просто буде, ну, позиція одного окремого політичного лідера, але він і президентом США. І всім відомо, що Вашингтон і Берлін – це головні дві такі столиці, які трохи блокують цей шлях для нас в НАТО. І тому, якщо президент США визначиться з тим, що на Україну треба запрошувати, так, то це буде, до речі, впливати і на позицію Берліна, і тому це спричинить якусь більш таку жваву дискусію всередині НАТО. То це буде позитивний такий, знаєте, момент. Але я не певен, чи він на це піде. На сам кінець, буквально кілька хвилин, цікаво почути вашу думку. Коли слухаєш Трампа, то чуєш про підвищення тарифів з Європи, про те, що НАТО тільки Америкою фінансується, а всі інші не дають коштів. І відчуття, ніби в нього образа на стару Європу, і в той же час
не чути так голосно ніяких заяв про Іран, Китай, Росію, ту саму Північну Корею. На вашу думку, в чому, чим це викликано? Для нього це типово, абсолютно. Ми спостерігаємо це вже багато років. Перше, він недолюблює демократичних партнерів і союзників США, але скоріше тяжіє симпатію має до таких авторитарних режимів. Тому в нього завжди були кращі стосунки з лідерами більш авторитарних країн, як то Саудівська Аравія, Єгипет, там Північна Корея, навіть інші. О, той же самий. О, тому, в принципі. А демократи навпаки, скажімо, ну прикладом найяскравішим може бути відносини з Ангелою Меркель, коли вона була при владі в Німеччині, які погані були стосунки між ними і, в принципі, між Америкою та Німеччиною, відповідно. То для нього питання демократії, скажімо, вони не так важливі, як моделі управління, як державного устрою, таке інше. Він бачить світ інакше. Для нього НАТО це незрозумілий альянс, навіщо він нам потрібний? ЄС для нього скоріше суперник, опонент з точки зору економіки, тому можна робити якусь війну торгівельну спокійно, не лише з Китаєм, а скажімо, і з Європейським Союзом. Його бачення світу, міжнародного світового порядку, зовсім інакше, ніж традиційне американське бачення політичне для еліти, яка була багато десятиліть. Вона власне плекала цей міжнародний порядок, і республіканці, і демократи, президенти від обох партій. В цьому сенсі був повний консенсус. Але Трамп настільки виходить з цього консенсусу, да, з тої норми, яку ми бачили протягом десятиліть, що в нього абсолютно інше бачення того світу. Тому він не бачить проблем, скажімо, в тому, що в нього дружні відносини з Путіним. І більше того, проблема в тому, що велика частина країни, яка орієнтується на Трампа, вони відповідно слід за ним теж не бачу цього проблеми. Дякую дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на Дай мої вам дякую. питання. Нагадаю нашим слухачам, що ми спілкувалися з Володимиром Дубовиком, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.